В Україні відкрили 100 центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. На це держава спрямувала 300 мільйонів гривень. 4 таких заклади запрацювали і на Полтавщині. Центри, розміщені у Кременчуці та Полтаві, відвідав радник міністра юстиції Андрій Помазанов. Ця реформа покликана, власне, допомагати нашим громадянам України бути більш обізнаними в правовому плані, допомагати соціально незахищеним верствам населення, інвалідам, ветеранам війни, учасникам антитерористичної операції, пенсіонерам і тому подібним категоріям громадян, які не можуть самостійно себе захистити. Таким категоріям громадян ми надаємо від держави безоплатну правову допомогу. На Полтавщині у центрах з надання безоплатної вторинної правової допомоги працює 87 адвокатів. Восени, говорить начальник головного управління юстиції області Ірина Пашко, проведуть конкурс, тож фахівців, які її надаватимуть, стане ще більше. По Україні, по підрахункам, більше 8 мільйонів потенційних клієнтів, які потребують цієї допомоги, які підпадають під вимоги закону про безоплатну вторинну правову допомогу. Центри відкрилися 1 липня, і за цей час за безоплатною правовою допомогою у Кременчуці вже звернулося 100 громадян, у Полтаві – менше. У нашому місті такі заклади працюють по вулиці Міщенка, 2 та Фрунзе, 37/40. Загалом у центрах з надання безоплатної правової допомоги захист надають не лише у кримінальних, а й адміністративних та цивільних судових справах.